перший побудований понтонний міст в Україні задля мирних цілей. Ця тимчасова переправа слугуватиме коридором між правим берегом Дніпра та Монастирським островом. У воєнні часи військово чудово знали, як швидко перебратися через річку, протилежний берег якої зайнятий ворогом. За лічені дні солдати зводили плавучі мости та переправляли техніку через водоймища. Сьогодні понтонні мости отримали величезну популярність і в цивільному житті. Одна із таких переправ з'явилася на жилмасиві «Перемога» та простягається до Монастирського острова. Пішохідний міст довжиною у 250 метрів організатори встановили, аби глядачі фестивалю «Джаз на Дніпрі» змогли дістатися до острова найкоротшим шляхом. Цей мост може витримувати і танки, і залізничні состави. Ребята виконали задачу свою совершенно коректно, в сжаті сроки і дуже професіонально. Тому ми стоїмо на мосту, видите, нічого нам не угрожає. Достатньо надіжна конструкція. Організатори діляться. Самі відвідувачі фестивалю вимагали додаткову переправу. Тому і вирішили звести понтонний міст для зручностей. Ми посещаємо фестиваль «Джаз на Дніпрі». Дуже багато гостей. В прошлому році виказали своє неудобство йти пішком через Монастирський остров. В частності, це касалось батьків маленьких дітей, яких складно було потім нести. От вирішили придумати таке рішення, яке облегчить попадання на територію самого фестивалю. Для додаткової зручності біля переправи відведуть 300 паркувальних місць для автомобілів. Однак зайти на міст зможуть не всі охочі. Прогулятися по переправі зможуть люди тільки з квитками на фестиваль «Джаз на Дніпрі». Дар'я Морар, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».